26 лет вышли, и что? И пенсии мне не хватает, да, оплатить коммунальные услуги. Просто не хватает. Вот всю пенсию последнюю, это уже было последнее, но это разбег. Мы должны, если ми автобус самі пойдем, дірки проб'ють колеса. Пенсії не пересматривали з 2012 року. Ви розумієте, що за цей час оці 1500 полковничі, или там 1200 гривень майорські, це вже не гроші. А саме обідно те, що все-таки пенсії пересматриваються. І ті люди, які пішли пізніше на пенсію, у них пенсія більше. Тому такий получився у нас дисбаланс, що може сержант, який уволився в 2015 році, получать більше, ніж його командир дивізії. Основна вимога – почати виконувати Конституцію України, українські закони. Ніхто не буде страйкувати, коли ці закони будуть виконуватися. Пенсії повинні бути індексовані. 12 числа ми зберемося всі керівники і командири різних організацій громадських Криворіжжя. І ми будемо вирішувати питання. Якщо нас не почує влада, ми їдемо в Київ і робимо всеукраїнський страйк. Тільки разом і до кінця.